Український буксир Яний Капу повернувся до Одеси. До цього він пройшов тривалий ремонт на військово-морській базі в Очакові. За словами першого командира судна, вдалося відновити ті пошкоджені місця, де були тарани, коли їх намагалися зупинити кораблі ФСБ Російської Федерації. Тепер ремонтні роботи триватимуть на військово-морській базі «Південь». Нагадаємо, 25 листопада 2018 року за спробу морського переходу з Одеси до Маріуполя рейдовий буксир Яний Капу і малі броньовані артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь» були затримані прикордонною службою Росії біля входу у Керченську протоку. Загалом на борту українських суден перебувало 24 моряки, троє з них зазнали поранень під час нападу. Екіпаж провів у полоні 10 місяців. Управління головними двигунами, управління ВРШ, мідь повирізали, ми її замінили. Ось. Потім частково розібрані двигуни, також їх збирали докупи і робили все для того, щоб він вийшов і виконував свої функціональні обов'язки.